Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось може й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю, а між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, безсинхронною, ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками. Я не знала міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я благаю цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємовічливі! Якби на те моя воля написала б якрізь курсивами. Так багато на світі горя.